зараз багатьох багатоквартирних будинків, всім, можна сказати, всі багатоквартирні будинки користуються месенджером Viber. Тобто це на сьогоднішній день було одне із інноваційних рішень, яке дозволяло об'єднати мешканців в одній групі, спільноті, в якій вони обмінюються інформацією. Ну, на жаль, одного месенджера недостатньо, тому що є велика проблематика по різних питаннях, є голосування, є обговорення, є тематичні питання, які потрібно обговорювати саме в змісті цих питань і не мішати їх ніякими іншими повідомленнями. Я думаю, що багатьох із вас є так само ця група вайберів будинку, і коли голова ОСББ чи мешканці хочуть щось вияснити, воно просто губиться в ленті, кидаються різного роду повідомлення, як комерційного, так і приватного характеру. І виходить, не можна дійти якогось кінцевого результату, бо воно просто собі йде лентою вниз. Но це якби дозволяє оперативно проінформувати про любі питання. В нашому мобільному додатку є той самий месенджер, той самий Viber з такими самими функціями, щоб якби не обмежувати вже користувачів, які привикли до спілкування в месенджері. Крім того, є можливість структуризувати всі проблемні питання по будинку. Це обговорення і голосування. Тобто, якщо є якась проблема відносно там ремонту дитячого майданчика, відеонагляду в будинку, косметичного ремонту в під'їзду, так, що потребує зворотнього зв'язку від мешканців, які саме там, який колір, що саме відремонтувати. Тобто треба обговорювати це питання, щоб воно не змішувалося іншими всякими ідеями, побажаннями. Тому ми розділили обговорення. Ми обговорюємо тільки це питання, ніяка інша тематика туди не стосується. В голосуванні ми голосуємо, приймаємо рішення і найближчим часом взагалі зробимо, можна сказати, таку міні-революцію в сфері обслуговування багатоквартирних будинків на рахунок голосування. Ми впроваджуємо технологію блокчейн, що дозволить головам ОСББ 90% рішень приймати, не підписуючи рішення протоколів про голосування. Зараз от яким чином проходить голосування? Прийшли на збори там 10-15 чоловік, вирішили там 3-4 питання, там, наприклад, так. Далі голова ОСББ обходить 150 квартир з протоколом бумажного варіанта. Кожному мешканці пояснює суть одного чи іншого голосування. Ну і це затягується, як правило, на 2-3 місяці. Ну і відповідно люди незадоволені тим, що питання не вирішуються, затягуються довго, незрозуміло, яким чином хто за кого підписується, ну і немає ніякої публічності в цьому. Завдяки онлайн-голосуванню по технології блокчейн це унеможливлює підробку якихось даних для таких внутрішніх вирішень, для внутрішньо вирішених питань. Це дозволить голові ОСББ публікувати голосування, більшість проголосувала, і це рішення вже можна вважати юридично правильним. Він роздруковує просто з ресурсу той самий протокол з цифровими підписами кожного мешканця, і не потрібно буде обходити кожну квартиру, пояснюючи ту чи саму одну чи іншу тему. Це дасть можливість прискорити виявлення потреб, реалізацію рішень і збір коштів на те чи інше голосування.